Ще вчора хочу проінформувати, у нас була робоча зустріч з керівниками підприємств, обговорювали декілька питань. Я планую, що такі зустрічі будуть традиційними. Будемо готувати порядок денний, запрошувати засоби масової інформації. Розглядали вчора питання по мобілізаційній роботі, тому що багато наших підприємств зараз підпадає під вилучення техніки, мобілізацію працівників, в тому числі цінних працівників, які безпосередньо впливають, там, чи без них ускладнюється процес роботи підприємств. Дуже багато питань було для керівників невідомо, тому я дав доручення, запрошую підприємців, організації міста, де є кадрові служби, де є хоча б там десяток і більше працюючих, на проведення такого семінару наради, де буде чітко роз'яснено і питання по бронюванню фахівців, і питання по мобілізації, коли кого забирають, куди і що таке, як це взагалі відбувається. Бо питань було дуже багато, обговорили. Друге питання стосувалося долі подальшої футбольного клубу «Буковина». Декілька разів збиралася робоча група з представників там обласної, міської ради. Ну, фактично питання стало руба. Або ми закриваємо «Буковину», приймаємо рішення про те, що футбольно розпускаємо команду і кладемо папери в сейф. І невідомо, коли наступного разу ми зможемо взагалі її зібрати. Або пробуємо таки забезпечити функціонування футбольного клубу, який є візитівкою нашого міста, нашої області. І, в принципі, передумови є. Футболісти працюють вже довгий, тривалий час на ентузіазмі. Отримав підтримку від керівників підприємств, від платників податків в цьому питанні. Не дивлячись на те, що складна ситуація, не дивлячись на те, що і футболісти, і керівники клуба теж отримали ці мобілізаційні розпорядження і в будь-який момент можуть бути призвані захищати країну, я все ж таки був радий від того, що мене керівники підтримали. Тому що ми не можемо зараз зупинити всі, скажімо так, всі спортивні, інші заходи. В блокадному Ленінграді, повторюся, в театрах ставили оперету. Тобто людей треба і настрій десь піднімати, і позитив має бути.